Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео буде нержавіючий зварювальний дріт марки ER308L від торгової марки Gradient. Також додатково розповімо про нову позицію, яка вже доступна та є у продажу. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі 5% на будь-який товар на нашому сайті gradient.ua. Знижку можна отримати навіть на ті товари, що вже за зниженими цінами. Промокод можна ввести під час замовлення на сайті або сказати про нього нашому менеджеру з продажу. Також у кожному відео ми будемо розігрувати 3 подарункових сертифікати на суму 1000 гривень. Більше деталей у кінці відео та у описі. Звичайно, друзі, не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі, поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду! На початку відео нагадаємо, що себе представляє дріт з нержавіючої сталі. Дріт використовується для зварювання нестабілізованих нержавіючих сталей типів 301, 302, 304, 305 та 308. Цей матеріал є найбільш популярним серед нержавіючих сталей, які використовуються для загального призначення, де умови корозії помірні. Дріт марки ER308 та ER308L застосовується у машинобудуванні, нафтовій, хімічній та харчовій галузі для виготовлення трубопроводів, ємкостей, бойлерів та інших. Наявність кремнію забезпечує високу якість зварного шва та його високу стійкість до прояву міжкристалічної корозії. Та мінімальний вміст вуглецю зменшує ризик виникнення міжкристалічної корозії. Зварювання відбувається в середовищі захисного газу 98% аргону та 2% вуглекислоти. У деяких випадках вуглекислоту замінюють на 2% кисню. Дріт цієї марки призначений для напівавтоматичного та автоматичного зварювання. Далі, друзі, перейдемо до асортименту нержавіючих дротів від торгової марки Gradient. Ми додали нову позицію, а саме нержавіючий дріт марки ER308L діаметром 0,8 мм, вагою 0,45 кг. Зовнішній діаметр катушки не змінився та залишився 100 мм, та посадковий діаметр 16 мм. Пакування катушки у герметичній плівці та картонній коробці. Об'єм 0,45 кг дає декілька переваг. Перший, друзі, та найголовніше – це ціна. Не потрібно переплачувати, коли потрібен дріт для невеликого об'єму роботи. Це особливо цінно, адже нержавіючий дріт у 3-4 рази дорожче, чим обмінений. Також об'єм 0,45 кг дає можливість протестувати дріт нашої торгової марки перед основною закупкою. У випадку, коли ви ніколи не зварювали нержавіючу сталь напівавтоматом, такий об'єм – чудова можливість перевірити, чи підходить цей тип зварювання саме для ваших задач. І, звичайно, у випадку, коли ви виконуєте зварювальні роботи на висоті, зменшена вага катушки – це додаткова перевага. На момент виходу відео вартість однієї катушки нержавіючого дроту марки ER308L діаметром 0,8 мм та вагою 0,45 кг – 396 гривень. Також, друзі, як можна побачити, в асортименті торгової марки Gradient присутній нержавіючий дріт марки ER308L у діаметрі від 0,8 до 1,2 мм. Вага катушки 0,45, 1,5 та 15 кг. Весь асортимент дротів пройшов сертифікацію та має сертифікати якості Американської асоціації зварювання, сертифікат Європейського Союзу, сертифікат Європейського товариства з технічного нагляду за продукцією, документ сертифікації продукції на території України та багато інших. Також цей дріт має ряд особливостей та переваг. Рядне намотування на катушку, калібрований діаметр дроту по всій довжині. І, звичайно, стабільність при термічній дії. Додатково продажу є нержавіючий дріт марки ER316L Silicium, ER321, ER307 Silicium та ER308L Silicium. Більше інформації можна знайти на нашому сайті gradient.ua. Та нагадаємо, друзі, що додатково ви можете придбати обмінений флюсовий та алюмінієвий дріт та різноманітні розхідні матеріали, електроди, вольфрамові електроди та зварювані прутки. Більше за посиланням у описі.
І, звичайно, у нас на каналі є декілька відео про зварювання нержавіючим дротом. Зварювання нержавіючої сталі, способи та тонкощі процесу. Та також зварювання нержавіючої сталі напівавтоматом. Саме у цих відео ви зможете дізнатися тонкощі та особливості зварювання нержавіючої сталі. Посилання у описі. Та також наприкінці відео, друзі, переходимо до розіграшу наших подарункових сертифікатів. Нагадаю, що у кожному відео будемо розігрувати 3 подарункових сертифікати на суму 1000 гривень кожен. Один сертифікат будемо розігрувати у мережі YouTube. Для цього потрібно залишити коментар під цим відео та бути підписаним на наш канал. Також один сертифікат розігруємо у мережі Instagram. Потрібно лише підписатися на нашу сторінку у мережі Instagram та залишити посилання на це відео у себе в історії. Та також один сертифікат розігруємо у мережі TikTok. Для цього потрібно підписатися на нашу сторінку у мережі TikTok та зробити репост будь-якого відео, яке вам сподобалось. Один учасник може виграти один та більшу кількість подарункових сертифікатів. Час дії розіграшу – 1 тиждень з моменту виходу цього відео. У описі також додамо час та дату, коли саме оприлюднимо результати розіграшу у вкладці «Спільнота». Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!